Найпотужніший в країні Одеський обласний союз інвалідів і ветеранів війни в Афганістані та Одеська обласна організація Української морської партії Сергія Ківалова підписали меморандум про наміри спільної участі в місцевих виборах, які мають відбутися в жовтні. На зустрічі з лідером Української морської партії Сергієм Ківаловим афганці обговорили питання формування районних і міських передвиборних штабів, а також можливі кандидатури, які будуть висунуті політичною силою від ветеранської організації. Мы приняли решение объединиться в целом, вот наши областные организации объединиться и одним фронтом выйти на выборы в местные советы. Если сегодня нас, скажем так, приглашают и нам доверяют, вот, а мы люди военные и понимаем дисциплину, если нам доверяют, значит мы идем до конца. А сегодня приняли решение, что мы идем на выборы в местные советы. От Украинской морской партии Сергея Ківалова. Школу открывает, там спортивные залы, патриотическое воспитание молодежи, помогает ветеранам, помогает людям. Почему бы такого человека не поддержать? Питання, які сьогодні залишаються без відповіді на державному рівні, команда Української морської партії намагається вирішувати на місцях. Депутати фракції в Одеській міській раді ініціювали зміни в програмі соціального захисту міста, що дозволило збільшити виплати афганцям за рахунок міського бюджету. Сергей Васильевич, мы дружим с 94-95 года, когда он был избран депутатом Одесского городского совета. Еще в те времена, долгие годы. Потом Сергей Васильевич ушел на работу в Верховный Совет, был избран депутатом Верховного Совета ни одного созыва. И мы обращались неоднократно, наша категория, мы обращались по поводу каких-то юридических вопросов, празднования наших дня вывода войск из Афганистана, 23 февраля, 9 мая мы всегда проводили в Академии. Сергей Васильевич всегда приглашал нас. Ну вот с тех времен это уже длится 24-26 лет. Спільна участь у виборах не передбачає розподіл певних квот між афганцями і представниками Української морської партії. Всі кандидатури будуть обговорюватися безпосередньо на місцях. Головним принципом відбору є авторитетність і лідерські якості майбутнього депутата. Афганці – це найбільш структурована організація, яка пользуются авторитетом и уважением в каждом районе нашей области. Поэтому мы объединили усилия для того, чтобы прийти во власть и отстаивать те интересы, в том числе и афганцев. В свое время они выполнили свой долг, они доблестно сражались и выполняли те задачи, которые им ставили. Сегодня государство, в свою очередь, должно позаботиться о них. И мы видим, что не всегда, к сожалению, на разных уровнях, или на государственном, или на городских, районных уровнях, обращают внимание на этих славных людей, афганцев, смелых, сильных, их членов семей, хотя они должны это делать. Поэтому мы объединяемся и предложили им уже с помощью нашей силы войти во власть, стать депутатами. Співпраця політичної сили та Одеського обласного союзу ветеранів Афганістану також тісно ведеться в сфері патріотичного та спортивного виховання молоді. Украинская морская партия Сергея Ківалова очень плотно взаимодействует с ветеранами Афганистана и на протяжении многих десятилетий уже, и особенно у нас в Малиновском районе очень мощная организация ветеранов Афганистана, мы очень плотно взаимодействуем, есть ряд проектов, ряд перспектив, на которых мы будем сосредотачиваться. Прежде всего, конечно, это социальные инициативы, это социальная направленность помощи и детям войны, и ветеранам Афганистана, и ветеранам Великой Отечественной войны. Українська морська партія завжди стоїть на захисті інтересів воїнів-інтернаціоналістів та їхніх сімей, а лідер партії, який також є учасником бойових дій на території інших держав, вже чимало років знаходиться пліч-о-пліч із ветеранами-афганцями. Одно із общее, і це завжди проходить на зустрічах з Сергієм Васильовичем, яку він організовує на вищому рівні завжди. Він завжди підтримує соціальний статус ветеранів. Всіх війн, починаючи з Отечественной війни і заканчиваючи сьогоднішніми війнами. Тому це наше спільне, тому що він сам учасник бойових дій. За всю мою роботу в Союзі ветеранів, це перша
такая встреча конструктивная, где нам предлагают конкретно заняться конкретной работой. На много мы не рассчитываем. Но хотя бы тот мизер, который мы завоевали до этого, сохранить. Проблеми, з якими сьогодні доводиться стикатися афганцям, такі ж, як і у звичайних громадян України. Соціальний захист, медицина, освіта і головне – виконання законів – це те, що хвилює сьогодні кожного. Особливий статус, який воїни-інтернаціоналісти отримали від держави, вже практично не має жодних преференцій. В таких самих умовах опинилися і діти війни, а також інші пільговики. З учетом нестабільної ситуації в отношении к ветеранскому движению, наверное, нужно нам иметь своих представителей в различных, на различных уровнях местного самоврядования. Сергей Кивалов – это личность известная вообще у нас в Одесской области, да, я думаю, в Украине. И мы все наблюдали за процессами, которые происходили в Верховной Раде Украины, инициативы лично Сергея Кивалова, законодательные инициативы, которые он предлагал. Я люблю, когда человек говорит, делает и думает одно и то же. У нас уже 3 года, как, например, в поселке Набережном в Беляевском районе, льготная категория афганцы 100% платит за электроэнергию. Как это так? Существует закон, есть социальные защиты о льготах, например, на электроэнергию. Они в течение 3 лет не могут решить этот вопрос, как предоставить нам эту льготу. Меняются герои, уходит время, где-то это закономерно. И наши ветераны стареют, много вдов у нас осталось, погибших много. Мы бы хотели на уровне любых ветвей власти поддерживать, отстаивать их интересы, чтобы эта часть населения, вот афганцы и все, что с афганцами связано, я имею в виду вдов и так далее, поддерживать и оказывать им всяческое человеческое внимание. Зустріч представників Української морської партії з воїнами-інтернаціоналістами проходила на базі відпочинку «Шураві», де вже багато років розміщується реабілітаційний центр Одеського обласного союзу інвалідів і ветеранів війни в Афганістані. В цей же час тут тренувалися юні самбісти, чемпіони молодіжної збірної України з самбо. Це були перші оздоровчі збори після тривалої самоізоляції. Сергій Ківалов зустрівся та поспілкувався з дітьми, запросивши юних чемпіонів в майбутньому вступати до Одеської юридичної академії. Сергій Васильович, звісно, це єдиний чоловік, який строїть і залишає все нам, а не увозить куди-то далеко. Він строїть, він робить, він любить спорт, він опікає дітей. От, ну, завжди, ну, в лице академії, да, спортсменам допомагає вчитися, ну, приобретати і професію, звісно, дає можливість їм тренуватися, найкращі умови. Сьогодні триває робота над тим, щоб ветерани-афганці були гідно представлені в Одеському міському, обласному та районних радах. Відтак підписаний меморандум про подальшу співпрацю допоможе ще більш ефективно вирішувати проблеми, які сьогодні стосуються не лише ветеранів Афганістану, ветеранів Великої Вітчизняної війни, дітей війни, а й інших соціально незахищених верств населення.